Oczyma Kultury sponsorowane Fundacją Rodziny Ignatowicz. Oczyma Kultury. Ornamentalny petrykilski rozpis z jaskrawymi wizerunkami kwitów, roślin i ptaków. To ma być najwidomniejszy regionalny styl naszego narodowego malarstwa. Jeszcze w XVIII stuleciu to był chatni stinopis, dekoratywne przykraszenia sielskich sadyb. Ta na końcu XIX wieku majstry z sela Petrykiłka poblizu Dnipra poczęli malować na papierze ta rozmalowywać posud i przedmioty domaśnego użytku. Na początku XX stulecia uwagę na rozpis zwrócił historyk Dmytro Jawornicki, ale szerokiej popularyzacji styl nabył szczojno після II światowej wojny, kiedy w Petrykiłce odkryli mistecką szkołę, a wtedy fabrykę petrykiłskiego rozpisu. A w 60-tych i 70-tych rokach wydali nisko kolorowych albumów pro Petrykiłku, tak że dla багатьох людей цей своєрідний styl став еталоном українського народного мистецтва в цілому. Але, звісно, Петриківка – це тільки один із багатьох регіональних різновидів нашого народного мистецтва. І хоча це знаменита частка українських традицій, факт, що саме цей стиль здобув розголос і підтримку для розвитку, пов'язаний не з естетикою, а з політикою. А це тому, що довголітній провідник СССР Леонід Брежнєв народився зовсім неподалік від Петриківки в Кам'янському. А відтак, коли українське народне мистецтво в цілому було занедбане та нищене, коли відмирали інші місцеві стилі, Петриківку прославили як неповторне мистецтво регіону, із якого походив великий вождь. Звісно, в ідеальному світі всі регіони України повинні були отримати такі умови. І тоді Петриківка була б чудовим, та лише одним із численних камінчиків у величній мозаїці нашого народного мистецтва. Такого, на жаль, не сталося. Хоча на початку ХХ віку саме з метою підтримки народних промислів в Україні заснували кустарне товариство в Києві, з ініціативи якого в багатьох регіонах виникли подивогідні центри народного мистецтва. В одній з таких майстерень, заснованій Наталією Давидовою у Вербівці на Черкащині, разом із народними майстрами творили зірки авангарду Олександра Екстер та Казимир Малевич. Інша відома майстерня, очолена маляркою Євгенією Прибильською, була в селі Скопці на Київщині. Там виринув і скристалізувався небуденний талант народної мисткині Ганни Собачко, яка й незабаром здобула міжнародне визнання. 1918 року в Києві Олександра Екстер організувала виставку творів Собачко разом із картинами Прибильської як живий доказ спорідненості авангарду і народного мистецтва. А згодом на виставці в Парижі картинами цієї простої української селянки захопилася еліта нового мистецтва – від Анрі Матіса до Пабло Пікассо. З одного боку, Ганна Собачко втілювала у своїх барвистих картинах і вишивках традиції декоративного мистецтва своєї малої батьківщини. Традиції чітко відмінні від петриківського розпису та ні в чому естетично не менш цікаві. Проте, її мистецтво не було лише імітацією традиційних зразків. У рамках традиції мисткиня створила неповторний світ зображень, вигадуючи фантастичні рослини чи птахів, вдосконалюючи під впливом Прибильської композицію, уводячи елементи європейського модерну, а навіть далекосхідню екзотику. Однак її творчій праці незабаром настав кінець. Захопивши владу, більшовики закрили регіональні майстерні, а страшного удару по народній культурі нанесли колективізація та голодомор 32-33 років. Від голоду вимирали цілі села, і зі смертю народних майстрів зникали місцеві мистецькі традиції. Ганну Собачко врятувала і вчителька Євгенія Прибильська, подбавши про дозвіл на виїзд до Росії. Але
десятиліттями живучи в Підмосков'ї, собачка вже практично не малювала. Щойно у старості, в 60-х роках, коли її мистецтво знову відкрило в Україні, мисткиня, згадавши батьківщину, створила іще серію картин «Квіти України». «Квіти України». Таким заголовком можна би назвати всю творчість іншої дивовижно талановитої української народної малярки Катерини Білокур. На одне покоління молодша від Ганни Собачко, Білокур уже не змогла скористатися підтримкою і наукою в народних майстернях початку ХХ століття. Вона не знайшла також підтримки серед найближчих людей, включно з батьками, які різними засобами пробували відкинути її від незрозумілої для них творчості. Так що Білокур мусила малювати потаємно і сама виробляла фарби та пензлі з котячої шерсті. Без учителя і творчого середовища вона витворила зовсім індивідуальний, відмінний від місцевих традицій стиль. Та й випало їй на долю пережити на її розореній катастрофами батьківщині справді важке життя у буревіях революції, воєн, голодоморів. А проте, дивним дивом, немов наперекір викликам кривавої історії і важкої особистої долі, картини Катерини Білокур широкою палітрою яскравих кольорів неодмінно зображують майже неземно гармонійний всесвіт світлої, радісної краси. Її пристрасно барвисті, нібито реалістичні картини, на яких, однак, поєднані у фантастичних композиціях квіти, яких не можна знайти поряд, бо ростуть вони в різних порах року і різних регіонах, відбивали гармонію не зовнішньої дійсності, а інших вимірів. Пишучи про цей парадокс, письменниця Оксана Забушко назвала твори Катерини Білокур унікальним зразком світського іконопису. Бо її мистецтво, далеке від прямого реалізму, є святкуванням божественного, що просвічує крізь земне життя. І знову ж таки, мистецтвом української сільської малярки захопився в Парижі славетний шанувальник нашого народного мистецтва Пабло Пікассо. І хоча Ганна Собачко і Катерина Білокур ніколи не здобули формальної освіти, їхні твори неправильно було б зарахувати до категорії так званого наївного малярства. Надто послідовно обидві мисткині працювали над дисциплінованою самоосвітою, вдосконаленням знань про мистецьку форму і композицію. Краще у наївне мистецтво вписується творчість інших, вражаюче талановитих українських мисців-самородків. Марії Примаченко з Київщини та Лемка Никифора. Про них нам ще треба буде поговорити окремо. Та якщо картини Ганни Собачко захоплювали малярів-авангардистів початку ХХ століття, то несусвітні квіти Катерини Білокур надихали творців шістдесятників. Приміром, композитора Леоніда Грабовського, який присвятив Білокур свою програмну композицію «Концерто Містеріозо». Під враженням від її малярства були й інші представники покоління, хоч би композитор Євген Станкович, про якого розкажемо наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі. Ion Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.